Українські захисники за минулу добу ліквідували понад сім сотень загарбників, знищили три ворожі танки, а ще приземлили гелікоптер. Загальні ж цифри, за даними генерального штабу, станом на 10 лютого, такі від початку повномасштабного вторгнення українські воїни знищили більше як 135 тисяч 740 окупантів. Ворог втратив 3258 танків і 6471 бойову броньовану машину. Артилерійських систем стало менше на 2251 одиницю. Реактивних систем залпового вогню знищено 463 одиниці. Засобів ППО окупантів поменшило на 233 одиниці. Наші воїни збили 295 ворожих літаків та 286 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн знищено 5126 одиниць. Виведено з ладу 18 ворожих кораблів та катерів. Безпілотних літальних апаратів ворога знищено 1970, крилатих ракет 796 одиниць. Спеціальну техніку окупанти втратили у кількості 211 одиниць. Дані уточнюються.